Портрет Йогана Цербста, який виконав маловідомий німецький художник, планували вивезти з країни контрабандою. Полотно замаскували під нижче коробки для перевезення продуктів харчування. Півроку картина перебувала на реставрації. Зараз же може виставлятися у музеях. Щоправда, лише в тих, які обладнані належною сигналізацією. Вартість шедевра – мільйони доларів США. Ми так порадилися і подумали, що від 300 до 500 тисяч доларів – то буде нормальна ціна попередня. Київ нас підправив. Київ нас підправив. Очевидно, в них більше даних. Вартість картини може бути від 2,5 мільйонів євро. Розумієте, від, якби вона пішла на аукціон, то там уже скільки, розумієте, самі вверх пішла б ціна. Надійшла в Україну після війни. От я чомусь в цьому впевнена, що вона могла тільки або з якихось великих колекцій, які були в Україні, типу того ж самого Олицького замку.